Чи ефективні у лікуванні коронавірусу стовбурові клітини? Чи говорить втрата пам'яті після хвороби про пошкодження лобової частки мозку? І як відновитися від постковідного синдрому? Відповіді на ці запитання від лікаря дізнаєтеся прямо зараз. Не можете пригадати якесь слово? Важко зібрати думки докупи? Так, ті, хто переніс ковід, чудово це розуміють. Після хвороби страждає не тільки нервова система, а й мозок. Чи можна побачити зміни на знімках МРТ? Такого не може бути, ми не можемо це дослідити. Це тільки якісь певні шкали когнітивні і взагалі спілкування. Та коли людина скаржиться на незвичний стан, то про всяк випадок знімок зробити слід, зазначає лікарка. Бо нестача кисню в організмі може датися в знаки. Головний мозок, він найбільш чутливий, тому що він найбільш сприятливий до недостатності кисню, йому більше всього треба енергії, втрата когнітивної концентрації. Пацієнт страждає від того, що його взагалі мова, вимова, вона стає більш скудною. Під час гіперстресу людина втрачає власний ресурс. Відновити його можуть за допомогою стовбурових клітин. Після ковіду це також можливо. Якби не було стовбурових клітин, будь-яке пошкодження, навіть просто поріз пальця, він би закінчувався досить погано. Ми застосовуємо їх, тому що ми просто по суті своїй, ми відновлюємо цей пул природній. Катерина Комісаренко стала однією з фахівчинь проєкту фонду Ріната Ахметова «Запитай у лікаря». Однією з головних тем, яка хвилювала українців, стала вакцинація. Коли ж її ліпше робити? Якщо пацієнт був з позитивним ПЦР, з антитілами імуноглобулін М і залишаються імуноглобуліни G, тобто антитіла пам'яті, то 6 місяців і через 6 місяців пацієнт може вакцинуватися. Усе ж таки протипоказання є для тих, хто страждає на хвороби крові та судин. Какими-то тромбозами. Нужно в комплексе смотреть. И есть определенные противопоказания к вакцинации общие. Человек во время вакцинации должен быть абсолютно здоров. Сейчас его иммунная система не должна бороться с чем-то еще другим. Понад 9 мільйонів разів уже подивилися ролики проєкту глядачі в мережі. Катерина Комісаренко вважає таку ініціативу необхідною. Проєкт «Спроси у доктора» фонда Рината Ахметова. Это проект, который популяризирует коммуникацию, информацию между пациентом и медицинскими работниками, врачами. Это сейчас самая актуальная тема. Необходимо давать возможность спикерам из медицины напрямую общаться с разными сегментами людей. Якщо ви вже добре почуваєтеся після ковіду, не поспішайте себе навантажувати, як фізично, так і морально, бо будь-який стрес може вплинути на організм. Нужно себе беречь, навіть якщо ви після ковіду чувствуєте себе хорошо. Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Євген Якунін. Деталі.